Всім привіт! От як і обіцяв, знімаю відеоогляд пилки Vitals BKZ 5223 N18. Покажу, що ми бачили. Зараз її винесу. Скажу так, чекав я більше від неї. От йдемо на місце. От. Тільки два прицепчика заготовив нею, плюс оце поперерізав, ну мучився. Чого? Дивіться, зараз розкажу, підскажу. Наперед забігаючи, скажу так. Якщо вам десь дерево 2 в рік порізати на дачу, беріть, не пожалієте. Ну, якщо вам заготовлю так як я, ні, не рекомендую. Ні за які гроші. Можливо, професійний за 4 з копійками. Да, там вже треба дивитися. Ну цей ні, звичайний, не рекомендую. Так, ну ось нарешті настав той день, коли діло дійшло до пилки, випробувати її, порізати дрова. От, це я цей раз скільки нарізав, минулий раз скільки саме. Їздили ми 2 рази прицепчиком, посадку, от, скільки нарізали. Не знаю, хай куб, 2 куба точно привезли. Плюс, теж як вам говорив в минулих відеооглядів, от, це вже я позабирав скільки. В основному грубечі залишилися. Тут в основному грубечі залишилися, то я вже їх так... Що можу сказати? 2 прицепчика нарізав, хай 2 куба плюс ось допу перерізав. Це і ще, мабуть, возиків, мабуть, 5. Ну, ще половину цю це так точно порізав. Пилка здивувала. Здивувала в хужу сторону, звісно, не в кращу. А я вам розкажу, як вона себе поводить. А ви вже зрозумієте, чи брати її, чи ні. Я наперед забігаючи скажу, що я не рекомендував би цю пилку. Так, ну, давайте почнемо, мабуть, з плюсів. Великий бачок 0,6, от навіть знизу така є, от 0,6. Це плюс, а тепер покажу мінус його. Я думав, що, скажімо, бачок великий, там якийсь фільтр. Це... Ну, як виявилось, там простий шлангочок. Зараз я витру. Попробую вам. Там простий шлангочок іде донизу. Зараз він не виймається, образно, там фільтра немає. Бачите, навіть фокусувати не хоче. Щоб ви зрозуміли, в пилках знизу, чи навіть в мотокосі, нанизу такий шлангочок зверху йде і він тако, виходить, трохи лежить і там фільтру то немає. Тут просто короткий шлангочок, чуть-чуть тако йде. Десь отако, о, отак приблизно на дно. Це мінус. Заводиться вона хорошо. Заводиться хорошо, тут питань немає. Ну, так. І зараз вона якби робить, це ще можливо ще не сильно обкатана, але вона обороти плавають. То високі, то низькі. Коли низькі обороти хорошо газувати, коли високі, то вона, якщо тако помаленьку брати, от просто легенько цеп крутиться, підтягуєте і бачите, як вона ріже. Це на плаваючих оборотах. Різали в посадці цей матеріал. То перший раз, може тиждень назад було. Добре, що взяли стару пилку, бо не знали, вона взагалі не завелась. Вона не завелась, тому що я брав бензин жовтої заправки, там саме погано бензин. То я грішу на це. Можливо, там ще якісь були нюанси. При огляді заводили зразу, ну так, взагалі не завелась. Приїхав додому, почали возитися, завелась, трошки порізали. Це коли ми перший раз привозили. Повозили, трошки порізали. Оце другий раз, це іменно нею різали. Другий, третій раз різали нею. Ну і так. Чесно, ожидав трохи кращої якості.
Хоч 3 роки гарантія, ну, якби я знав би, я взяв би якийсь Дніпро М чи що, тому я не рекомендую. Хоч там і гарантія рік, так само і на цій була рік. Це Патріот. Ці була рік, ну, вона краще того. Пилка 14-го року, щоб ви розуміли. Куплена за 1000 гривень. Куплена за 1000 гривень. Ну, вже вкладено, я думаю, більш половини в неї. Але тим не менше вона працює. Вже скільки раз шлангочки міняв на ній. Бо вони від бензину з роками вони, ну, вони просто роз'їдаються і починається підсусувати в самій ці. Піпочка давно не робить, тим не менше, хоч вона хуже заводиться, вона працює. А тут цеп, хоч він новий, дуже розтягується, дуже. Я не думав, що 2 прицепи не різати, цеп так розтягнеться. Причому новий, да, він гострий, але я ж випробовував її не так, що в ідеальних умовах, що просто тако ріж, так як тут, що дрова лежать, ти просто ріж. Я і боком, і верхом, і низом, як тільки я нею не різав. Скажу, вона не пройшла випробування. Да, хтось скаже, що да, смішні які гроші така і дівка, але я чекав трохи кращого. Ну, я подивлюсь, що там з баку, можливо, туди вставити якусь трубку. Ще зараз, знаєте, лізти трохи не хочеться, бо ще на гарантії і якось відрегулювати трохи обороти. І бензин тут ніколи все не кінчається. Бачите, не бачите, тут я не знаю, ну грам 200 точно є. Грам 200 точно є. Получається, що кінчається в тій весь. Там бачок, подивіться, який тут бачок. Маленький. О, ключик. 300 грам. Тут в 2 рази більший. О. Тут в 2 рази більший, на толку 100-300 грамово більше, ніж з цього. Плюс і жре вона на порядок вище, ніж та. Та, по-моєму, 38 кубиків, тут 52. От, 52. Там 38. Ну, відчувається, якби. От, дивіться, цеп. Зараз воно, це не. Бачите? Це вже підтягує, він розтягується. Там так, ну, там теж є таке, ну. Я знаю, там такого не було спочатку. Так, да, вона теж спочатку погано вона працювала, та, ну, слава Богу, розробилася і понині. А це її взяв, спитають, для чого взяв, щоб розгрузити ту, щоб на ту менша нагрузка була. Так на виїзд, знаєте, десь поїхати раз-два, що грубше, те щось десь нарізати. Як оказується, ця іменно. Ця пилка для цього, я не знаю, і ця пилка для цього не придатна. Ну, не сильно підходить. Тому я її не рекомендую. Якщо у вас є там невеличкий сад, город, і вам десь треба десь там пару лома коли-неколи підрізати, будь ласка, беріть. Вона і недорого стоїть. Так, да, вона вам підійде. Там коли-неколи яке дерево підчистити, да. Ну таке, як я, різати. Ні, по посадках не підходить. Навіть і на виїзд такого, щоб просто поїхав і заготовив таких прицепчик до мотоблока. Не підходить вона. Не підходить. Можливо, якісь моделі сильніші підійдуть. Ну ця ні. Ця не підходить. Ось так. Нести я її поки не планую в ремонт. Коли вже буде окончательно, можливо, вона і не буде робити далі. Хто його знає, бо тому що, кажу, обороти дуже сильно плавають, не хочеться якось туди лізти і регулювати, поки що вона новенька. Там такого не було, там вже потім, коли вона розробилась, там тоді вже почали щось чуть-чуть десь крутити. А так, ну, сильно туди я не ліз. А тут... Ой, да. Ну, що є, то є. Побачимо, що можна з нею зробити. Міняти я її вже не буду. Дасть Бог, де вернеться. Пару сезонів хоча б відпрацювала. Ми ж дрова не купляємо. Ми заготовлюємо самі все.
Заготовлюємо самі все. Дасть Бог довернеться. Ось так. Кому цікаво, підписуємося на канал. Кому цікава доля цієї пилки. Я обов'язково буду робити відео і скажу, що з нею, як відрегулював чи ні, що я з нею робив. Тут обов'язково треба втручатися, бо я бачу, тут по-іншому ніяк. Бачу, як вона ще робити далі буде. Бо вже в мене вже є бажання занести її назад. Ну, таке. Так, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нове відео. Всім гарного дня.